Ранок добрий, це новини на Інтері. Говоримо про всі важливі події станом на 7 годину. Мене звати Ольга Сас. На одеському пляжі стався сув ґрунту. Рятувальники перевіряють, чи немає під завалами людей. За словами очевидців, частина земляного схилу обвалилася на аварійний пляж, де було кілька відпочивальників. Хоча територія була огороджена, це не завадило їм там облаштуватися. Доля людей наразі невідома. Загальна площа суву – майже 150 квадратних метрів. Шестеро підлітків-велосипедистів постраждали в ДТП під Миколаєвом. Вихованці дитячо-юнацької спортивної школи їхали трасою на тренування, коли на повороті їх спробувала обігнати автівка. Під час невдалого маневру легковик збив велосипедистів. Машина опинилася на узбіччі, водій не постраждав. Тепер йому загрожує до 3 років ув'язнення. А усіх спортсменів доправили до лікарні. Він побачив зустрічну машину. Начал тормозить, вот путь, из-за того, что не смог затормозить, его начало выворачивать, и он всех позбивал. Понад 1000 старих боєприпасів вивезли правоохоронці з подвір'я на Рівненщині, де напередодні від вибуху загинули 2 дітей. Брат і сестрою прийшли до дідуся, який мешкав по сусідству, там і знайшли небезпечний пристрій, який здетонував, коли його взяли в руки. Вибух прогримів ось у цьому підсобному приміщенні в селі Смига. Очевидці побачили розбиті шибки, а всередині знайшли 2 мертвих дітей. Вони десь відкривали сейфа і вибухнуло. Ну, гроші він зберігав. І, видно, поставив якусь бомбочку таку чи розтяжку. Трошки тримаюсь. Родина приголомшена. Вмить не стало 12-річної Іванки та на рік старшого Олега. Смертельну знахідку діти знайшли на подвір'ї в дідуся. Нею виявилася саморобна вибухівка. Він колись на полігон їздив. З полігона ото привозив. Ну він на життя заробляв тим, ну там желізо. А на що таке зробив? Там ванна і його майстерня. Він там взуття собі ремонтував. Ніхто навіть не думав. У селі чоловіка називають мінером. Він не один рік стягував додому боєприпаси, знайдені в лісах чи на місцевому полігоні. Тут на подвір'ї їх і складував. Я не знала нічого, що він таке. Ну він обіцяв, що він, не буде більше робити нічого такого вибухового. А своє десь робив, ніхто не знав, потихеньку собі. 59-річного чоловіка декілька разів притягували за це до кримінальної відповідальності. Та все закінчувалося умовним терміном. Вони вже в нього вилучали, його не посадили. Суддя, кажуть, суддю, значить суддю шукати. Що тут за суддя? Склад боєприпасів, який правоохоронці виявили на подвір'ї чоловіка, просто жахає. Тут їх понад 1000. Це десятки мін та авіаційних бомб, сотні артснарядів та вибухівка. Якби арсенал здетонував, постраждало б чи не пів села. На подвір'ї цього чоловіка зараз знаходять багато різних вибухових предметів. Це в основному старі металеві предмети або, скажімо, снаряди часів Другої світової війни. Огляд проводиться дуже обережно, тому що ми не розуміємо, де можуть ще бути подібні закладки. Дідуся поліція затримала, справу розслідують за статтею «Умисне вбивство». Родичі просять максимального покарання. Подвір'я вибухотехніки розміновували 2 дні. Боєприпаси спецмашинами вивезли в безпечне місце та знешкодили. Готов. Огонь. Анастасія Старовець, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини, телеканал «Інтер». У швидке розслідування обстрілу каналу 112 «Україна» не вірить співголова опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко. Напередодні в офіс телекомпанії поцілили з гранатомета. Ніхто не постраждав. В СБУ відкрила провадження за статтею «Теракт». Це вже не перший напад на українські телеканали. У вересні 2016-го підпалили офіс служби інформації телеканалу «Інтер». Журналісти та нардепи провели власне розслідування. Правоохоронці кваліфікували справи як теракт. Проте майже 3 роки вона висить у повітрі. Виконавці та замовники досі не покарані. Вони бояться, що вийдуть на своїх же представників, які організовували всі ці терористичні акти і вбивства. Поэтому я не верю в справедливость правосудия сегодня, потому что сегодняшняя власть демонстрирует абсолютную бесхребетность в борьбе с националистами и одновременно жестко преследует политических оппозиционеров. Запугать журналистов телеканала, не говорить правду и разбежаться
самом деле, предыдущая власть раскочегарила националистов. Сегодня, сегодняшняя власть пока не может с ними справиться. И это вот антинародный, гнусный террористический акт, который видит весь мир. Считаем, что правительство, власть, государство должно немедленно принять меры для того, чтобы расследовать этот инцидент и наказать виновных. Поблизу села Легедзине на Черкащині тривають розкопки найбільшого у світі поселення трипільської культури. Збудоване майже 6 тисяч років тому. Воно й досі приховує чимало таємниць. На місці цього пшеничного поля 6 тисяч років тому було одне з найбільших у світі поселень трипільців. 3 тисячі глиняних хат стояли на більш ніж 400 гектарах. Уперше археологи стали досліджувати селище 40 років тому. Відтоді щоліта під Легедзине приїжджають експедиції. Студентка-культуролог Есенія обережно знімає пил з трипільської хати. Науковці припускають, що землероби енеоліту будували двоповерхове житло, а коли переїжджали, оселю спалювали. Тому, каже дівчина, на стародавніх руїнах важко знайти щось вціліле. Однак цьогоріч їй пощастило. Да, ось бачите, це трипільський глечик, він майже цілий. Це досить рідко, адже ми зараз копаємо, по суті, другий поверх трипільської хати. І, тобто, це те, що обвалилося, коли вони її спалили. Нині археологи розкопують дві трипільські хати. Загалом за 40 років учені дослідили тут лише 54 оселі. Та найцікавіше – зберігають сміттєві ями біля цих будинків. Кістки свійських тварин, битий посуд і навіть статуетки. Це от одна із жінських маленьких богинь. Вот изображение, которое сопровождали каждую женщину, видимо, на протяжении жизни. И вот момент умирания трипольцы должны были зафиксировать даже для этой вот такой вот глиняной статуэтки. Аби про трипільців дізналася більше, кожну знайдену в цій експедиції річ сфотографують і викладуть у вільний доступ. Завдяки даним археологів, директор заповідника «Трипільська культура» Владислав Чабанюк зміг відтворити зруйновані хати. Двоповерхові будинки можна побачити на території музею. Не вдалося поки що лише по-трипільськи облицювати стіни. В них була штукатурка, чого не було потім тисячі років до 20-го століття. Їм не комфортно було жити в хатах без штукатурки. Тобто це суспільство, яке от наскільки вже вийшло на такий рівень, і в побуті навіть. Це все в музеї зробили волонтери та науковці. Щороку заповідник проводить толоку, коли всі небайдужі за трипільською технологією місять глину та будують хати. Цьогоріч заповідник запрошує всіх на толоку в Легедзине в суботу, 27 липня. Магда Кривя, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер», Черкаська область. Близько мільйона людей залишилися без даху над головою через повені в Індії. Найбільше постраждав штат Асам на північному сході країни. Там затопило майже 2000 поселень. За останні 3 дні жертвами негоди стали 10 індійців. Висока вода дісталася із сусідніх країн, зокрема в Непалі, через підтоплення та суви ґрунту загинули 55 людей. Улітку в регіоні сезон дощів, тож такі масштабні паводки – не рідкість. Від повеней потерпає і західне узбережжя Греції, там пронісся потужний шторм. Для регіону це незвичне явище, влітку там зазвичай спекотно та сухо. Нині ж після злив затопило оселі й дороги. Кілька десятків місцевих жителів евакуювали. Вода подекуди піднялася на 2,5 метри. Усі підвали затоплені, сусідську машину віднесло водою невідомо куди, а моя пропливла кілька метрів, доки не врізалася в іншу автівку. Думаю, ремонтувати їх тепер вже немає сенсу. Дві стародавні піраміди відкрили для відвідувачів у Єгипті. Одна з них неправильної форми, їй понад 4 тисячі років. Розташовані споруди за 40 кілометрів на південь від Каїра. Всередині усипальниць збереглися саркофаги із цегли, каменю та дерева. Деякі з муміями. Для туристів піраміди відкрили вперше за півстоліття. І це всі новини на цю годину. Більше дивіться уже о 8:00.